Друзі, вітаю вас в ефірі брифінгу «Голос Америки». Починаємо наш щоденний ефір. Нагадую, ми виходимо з ними незмінно із понеділка по п'ятницю рівно о 18:00 за Києвом, об 11:00 за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, Європи, США і не лише. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що впродовж цього 30-хвилинного ефіру маєте нагоду писати свої коментарі, запитання у Ютубі та Фейсбуці. Я спробую їх зачитати у прямому ефірі та відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам також знати, де чують та бачать «Голос Америки» українською. Друзі, будемо сьогодні говорити про декілька тем. Традиційно завжди починаємо так із реакції на найбільш актуальні речі, які сталися і відбуваються в Україні. Безумовно, зараз найбільше, мабуть, обговорюється атаку українських сил на Євпаторію, де, за даними українського командування, знищили російський комплекс протиповітряної оборони С-400. Це зараз архівні кадри, ми бачимо, з попередньої атаки. Однак йдеться про те, що в ніч на 14 вересня Україна провела спецоперацію поблизу тимчасово окупованої Євпаторії. Вдалося вразити російський комплекс протиповітряної оборони «Тріумф», який оцінюють у вартістю до 1,2 мільярда доларів. Як на ці речі реагують тут на Заході, що пишуть американські ЗМІ, що говорять про це оглядачі? Отже, «Нью-Йорк Таймс», американське видання, пише, що атаки в четвер відбулися наступного дня після того, як українські військові завдали ударів по двох кораблях, які ремонтувалися в штабі Чорноморського флоту, що стало одним із найсміливіших нападів України на російську військову інфраструктуру в окупованому Криму. BBC звертає увагу на те, що за даними їхніх джерел, для української операції використали безпілотники для виведення з ладу радіолокаційного обладнання, а потім крилаті ракети для ураження пускових установок протиповітряної оборони. Майкл Вайс, оглядач, зважає на те, що українські «Нептуни» та безпілотники ліквідували ще один російський комплекс «Тріумф» у Криму. СБУ обіцяє ще більше сюрпризів для ворога, пише він. Адам Кінцінгер, колишній конгресмен Сполучених Штатів, реагує доволі емоційно, каже: «Ого, це великі новини, якби я був в Україні, яка купила С-400, комплекс російської протиповітряної оборони, я б запанікував. Якби я був росіянином у Криму, я б запанікував. Крим – це Україна», пише Адам Кінцінгер. Так само відреагував Люк Кофі, це оглядач Гадсон Інститут, експерт. Звертає він увагу на те, що Туреччина нещодавно була однією із тих країн, які придбали російський комплекс протиповітряної оборони С-400. І пише він, що Туреччина повинна ретельно зараз подумати про користь свого нового С-400 у сучасній війні. Ось такі реакції, думаю, трохи пізніше будуть також більше якихось коментарів, можливо, прокоментується в Пентагоні. Знаємо, що сьогодні о 2:30 за Вашингтоном, це приблизно 9:30 півдесятої вечора за Києвом, буде брифінг у Пентагоні. Можливо, зможуть прокоментувати це там. Будемо очікувати на їхні коментарі. Зокрема, також обговорювали останні атаки на Крим вчора в Атлантичній Раді. Це аналітичний центр, тут у Вашингтоні була панельна дискусія. І, власне, говорили про те, як ці атаки на Крим можуть вплинути на український контрнаступ, яке значення вони мають. І були різні експерти, можливо, пізніше зможемо показати один з тих коментарів, але був серед експертів запрошених Андрій Загороднюк. От він сказав, що, власне, зараз тактика України повинна бути в тому, що потрібно знищувати російські кораблі в Чорному морі один за одним. Це, по суті, каже Андрій Загороднюк, єдиний практичний спосіб для України вирішити проблему російського Чорноморського флоту. Андрій Загороднюк, нагадаю, був у минулому міністром оборони України. Думаю, також можемо перейти до інших новин, до того, що обговорювали у Сполучених Штатах. Зокрема, говорять зараз так про навчання на F-16, і нещодавно були слухання у американському конгресі, де перед сенаторами виступав номінант на посаду очільника повітряних сил Сполучених Штатів. І в нього, власне, сенатори питали, чому так довго зайняло часу прийняти рішення, ухвалити рішення про відправку Україні F-16. Чому не зробили цього раніше? Можемо зараз послухати цей діалог.
Let me lead to something much more concerning to me also. Дозвольте мені перейти до чогось більшого, що мене хвилює. Це війна в Україні, а саме, що у нас немає повітряної війни. Вони просили досить тривалий час F-16. Раптом ми відмовилися, хоча ми в основному погоджувалися. Також вони просили ракети великої дальності. Ми неохоче до цього поставилися. Чи можете ви дати мені оцінку повітряної війни, яку ми маємо, і що їм знадобиться для успіху? Тому що схоже, що ми ділимо все по частинам, і на це йде більше часу, ніж потрібно, щоб вони були ефективними. Сенаторе, я з радістю проведу оцінку. Я не так глибоко розумію оперативну ситуацію з F-16. Затримка з F-16. Чому це триває так довго? Це, знову ж таки, ті політичні рішення, які були прийняті у контексті комплексного стримування. Тож мені поставили це запитання, сер. Мені дуже шкода, бо у нас час швидко спливає. Чи вірите ви, що F-16 будуть ефективними? І чи допоможе їм мати протиповітряну оборону та перевагу в повітрі? Сенаторе, дякую за запитання. Я вважаю, що перш за все F-16 є дуже-дуже потужною платформою. Те, що ми розуміємо з нашого успіху та переваг у повітрі, це не лише платформа, але й навчання. І ця підготовка відбувається не лише на платформі. Це інтеграція з командно-контрольними елементами, інтеграція з об'єднаними силами тощо. Вони ефективні тільки тоді, коли є частиною об'єднаних сил. Я вважаю, що цінність F-16 буде у довгостроковій перспективі, коли він буде краще інтегрований з ширшою українською армією, а також буде символом, який посилає сигнал, що українці переходять на більш західні системи. Ракети великої дальності будуть кориснішими, їх можна розгортати швидше та ефективніше, або ріпери, про які ми говорили досить довго, але схоже, вони ще не потрапили на поле бою. Сенаторе, все це дуже ефективне обладнання та боєприпаси. І я думаю, що справжня цінність полягатиме у розумінні того, як українці можуть інтегрувати їх у свої системи та маневри. Але у нас є дуже ефективні боєприпаси та платформи. Ось така відповідь власне генерала, якого номінує зараз на посаду очільника повітряних сил Сполучених Штатів. Ви багато питали власне про F-16 і вирішили продемонструвати вам цей фрагмент, як принаймні в уряді Сполучених Штатів чи військовому командуванні коментують так, чому це рішення зайняло скільки часу. А також в номінанта питали, скільки часу може зайняти підготовка українських пілотів на F-16. Ми знаємо, що вже наступного місяця, в жовтні, очікує, що така підготовка розпочнеться тут у США, у Аризоні. А можемо послухати цей коментар, цю відповідь. Ми з вами днями говорили про підготовку українських пілотів. Ви сьогодні трохи говорили про F-16 і наскільки вони важливі. Українці борються проти вбивств, агресії, звірств і військових злочинів Росії. Я був в Україні 4 рази. Протягом останніх 18 місяців я виступав за те, щоб ми надали F-16. Ми з вами трохи обговорили тривалість часу, необхідного для навчання, про необхідність вивчення англійської мови, щоб мати можливість тренуватися. І мені цікаво, чи можете ви сказати мені ще раз, припускаючи, що ці українці володіють англійською, мають лінгвістичні здібності, скільки часу знадобиться для навчання українців на базі Національної гвардії Моріс в Аризоні, де, як я розумію, навчання розпочнеться? Сенаторе, дякую за це запитання. На слуханні ми трохи говорили про Україну, але я не сказав, як, на мою думку, ми всі пишаємося Україною за те, що вони зробили своєю хоробрістю. І тому з нашою підтримкою, інтегруючись із нашими європейськими союзниками та партнерами у навчанні, ми поговорили в нашому офісі про те, скільки часу займає навчання. Щодо достатнього знання англійської мови, очевидно, що кожен студент різний. Їхній рівень знань і просування по курсу різні. Але навчання, яке ми проводимо, зазвичай займає приблизно півроку. Отже, якби ми почали наступного місяця чи близько того, це завершили б на початку весни. Це базова підготовка на F-16. Я би говорив, що це десь між 6 і 9 місяцями. Ось такі, власне, коментарі. А попередні оцінки військового командування Сполучених Штатів щодо того, як триватимуть навчання українських пілотів на літаках-винищувачах тут у США, ми за цією темою стежимо, будемо її також розвивати. А маємо ми коментар Андрія Загороднюка, колишнього міністра оборони України, власне, про атаки українських сил на Крим, чому це важливо і, власне, якою може бути стратегія українських військових, а саме, коли йдеться про атаки на Чорноморський флот, думаю, цей коментар можемо зараз послухати.
I don't think that at the moment there is any political appetite in NATO countries to challenge that. Я не думаю, що наразі в країнах НАТО є політична зацікавленість кинути виклик цьому не лише дипломатичним шляхом, а фактично у військовий спосіб. І поки цього не станеться, Росія розуміє, що вона може робити все, що їй заманеться, і вона буде продовжувати. Наразі в експертному середовищі України дотримуються думки, що ми просто повинні продовжувати знищувати кораблі Росії в Чорному морі один за одним, і по суті це єдиний практичний спосіб для нас вирішити цю проблему. Ось такий коментар. Ще одна тема, яку обговорювали експерти, коли йдеться про українські наступальні дії, про російську агресію проти України і складнощі, які зараз виникають на полі бою, це замінування української території і те, наскільки це може бути складним зараз для українських збройних сил і які ці наслідки може мати в майбутньому. А перед тим, як ми перейдемо до обговорення з нашою наступною гостею, давайте послухаємо коментар Дебри Кейган. Про це колишня заступниця помічника міністра оборони США. Що вона говорить про ситуацію із замінуванням України зараз? Nowhere else on the face of this planet. Ніде більше на планеті не було такої замінованості на настільки величезній території. Цього ніколи раніше не ставалося. І коли люди коментують, що це якось можна просто якось прокласти шлях і змінити все за одну ніч, це смішно. Тому що не тільки поточні технічні рішення не працюють. Ми не маємо запасних інструментів, які б працювали. Тому що ми ніколи не стикалися з таким мінуванням раніше. Ніколи. Тому людям, які не мають уявлення, що відбувається на місці, я вважаю, надто рано казати, що щось працює або щось не працює. Ось такий коментар. І знаєте, думаю, про те, власне, яка ситуація на місці, про те, що говорила зараз Дебра Кейган, можемо поговорити ми з нашою гостею. Це Настя Станко, головна редакторка видання «Слідство інфо», воєнна кореспондентка, яка, власне, нещодавно була на позиціях українських військ на Донеччині, на межі Донеччини-Запоріжжя. І спостерігала за роботою українських саперів. Настю, вітаю тебе. Дякую, що до цього ефіру, до цієї розмови приєднуєшся. Дякую за запрошення, Остапе. Так, ми були в кількох насправді бригадах. Це і спеціалізована інженерно-саперна бригада, яка саме займається розмінуваннями, замінуваннями території. Ми з ними працювали. Також ми працювали і з морською піхотою, з однією з бригад новостворених, до речі, яка була саме створена для контрнаступу на півдні. Мабуть, знають і глядачі «Голосу Америки» про те, що є успіх як на межі Донецької і Запорізької областей в українській армії, так і трохи західніше в Запорізькій області під Оріховом. І там є ситуація надзвичайно складна з замінуваннями. Той день, наприклад, який ми провели з інженерно-саперною бригадою, ми саме розміновували, тобто вони розміновували, ми знімали їхню роботу поле. І це було, вони говорили про те, що зараз заміновано приблизно 1500 мін на кілометр квадратний. І росіяни мінують дуже креативно, я б сказала так, про це говорять і самі сапери. Тобто дуже часто, коли ти піднімаєш протитанкові міни, під ними знаходяться протипіхотні міни, вони добре замасковані, людина підривається на цій міні. Ті засоби, які передали американці і інші західні партнери Україні, це техніка розмінувальна. Вона, на жаль, в цій війні не завжди спрацьовує, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про Міклік чи інші подібні машини, на них насправді росіяни полюють дронами, і вони були виготовлені для тої війни, в якій дрони так не брали, ну взагалі не брали участь. Так, це там техніка номер один, на яку полює російський дрон. Він або наводить артилерію, або сам скидає. Ви розумієте, що це там машина з купою тротилу, і якщо на неї кидають вог, кидають теж якусь невелику навіть бомбу, все взривається там в радіусі кілька сотень метрів. І якщо ця машина йде десь там попереду чи біля навіть броні чи піхоти, чи щось таке, то всі якби в зоні ураження. Тому сапери дуже часто ходять пішки. Насправді, пішки ти не так багато і швидко можеш працювати. Ті сапери, з якими ми працювали, говорили про те, що насправді ефективно сапер може працювати там від ранку, щоб він був мало помітний. Це там 3-4-5 годин максимум, і потім йому потрібна перерва, тому що він втрачає пильність, втрачає увагу, а втрата пильності, уваги, розуміння безпеки – це ризик загинути, просто на щось наступити.
Абсолютно. Знаєш, до речі, нагадаю глядачам так, що фільм Насті і Колі Напастику, який вони знімали, називається «На мінному полі». На ютубі «Слідство інфо» можете його знайти. Рекомендую до перегляду. Дуже цікавий цей документальний фільм. І дійсно дає він такий трохи інсайт, так, як працюють українські сапери. Настю, ми чули перед тим коментар, так, експертки говорять, я аналізував публікації в західних ЗМІ, що зараз Україна найбільш замінована країна у світі, насправді. Ти говорила про щільність цього мінування. І звертаю увагу так, що територія України, яка вкрита зараз мінами, вона дорівнює площі штату Флорида або площі Уругваю в цілому. Ну, це якісь такі, ну, неймовірні речі, якщо подумати про це. А які, можливо, зараз регіони найбільше заміновані в Україні? Це Південь, це Схід? Чи знаєш ти щось про це? Я не маю якихось там конкретних суперцифр, але ми знаємо про те, що досі розміновують, наприклад, Харківську область, досі підриваються як цивільні розміновувачі, так і самі люди, які там ходять по гриби, наприклад, був випадок недавно, що ціла сім'я підірвалася, тому що не встигають. Тут уже ми говоримо про цивільних розміновувачів, які розміновують в тих регіонах, де вже лінія фронту посунулася вперед значно, і вже можуть працювати цивільні розміновувачі. І далі люди підриваються, і далі. Тобто не вистачає тих сил, які зараз задіяні, щоб розмінувати території, які були звільнені, ну, восени минулого року. Тобто пройшов рік. На Київщині досі люди підриваються, вже пройшло там від кінця березня, так, початку квітня, ще більше року. Тобто рідки там майже півтора, можна сказати. Тобто ми розуміємо, що це ще буде і буде. Якщо ми говоримо про Південь, про Запорізьку область, то де зараз ідуть контрнаступальні дії, то вони, росіяни, мінують. Де українська армія просовується вперед, там якби трошки в тил росіяни знов мінують нові лінії їхньої оборони. Тобто цей процес, він постійно йде, українці розміновують, росіяни мінують назад. Тобто це не є якась така статична річ, що розмінували і все, якби ця територія, вона безпечна, вважається. Ну, по-перше, росіяни мінують вже свої, там, куди відступають, вони знову мінують. По-друге, вони мінують ще дистанційно за проходженням українських військ. Тобто, в росіян є техніка, яка дистанційно може мінувати територію, і це вже там для українських зараз військових в першу чергу, бо там цивільні не так пересуваються там, але це ризик, що от розмінували пішки, наприклад, просунулися, та пішла піхота вперед, вертаються назад, думаючи, що там розміновано, а там вже дистанційно заміновано знову, і підривається техніка, підриваються бійці. Тобто це якийсь безкінечний процес, в якому ти навіть там не можеш до кінця зрозуміти, де вже безпечно, де ні. Ти трохи згадала так про те, чи ефективне обладнання, зокрема західне, як українські сапери розміновують. І маємо ми коментар колишнього міністра оборони Андрія Загороднюка, який, власне, говорить про це, про які складнощі є зараз у розмінуванні. Можемо зараз цей коментар послухати. Quite a limited resources which Ukraine has in order to go through the minefields. Для того, щоб пройти через мінні поля, Україна має досить обмежені ресурси. Розмовляючи із багатьма моїми друзями, які зараз там, я можу сказати, що не вистачає справжнього технічного вирішення цієї проблеми. Кількість мін настільки велика, що звичайне обладнання, виготовлене в західних країнах чи в Україні, було передбачене для військового розмінування, штурмового розмінування. Воно має дуже обмежену ефективність, тому що мінні поля прикриває артилерія, яка відкриває вогонь по розмінувальних машинах майже одразу, як тільки їх помічає. Тож, загалом можна сказати, що один із уроків цієї війни полягає в тому, що нам обов'язково потрібно подумати про додаткові технічні рішення для такої оперативної ситуації, оскільки існуючі рішення працюють із дуже обмеженою ефективністю. Настю, ти спілкувалася з саперами на місці, от, власне, про ці технічні рішення. Чи говорили вони тобі щось, власне, чого, можливо, бракує, що варто було б отримати на полі бою, щоб спростити їхню роботу? Знаєш, в коментарях під нашим відео там люди скидували, що ось є якби якісь нові інновації від волонтерів і українських. Також це таке спеціальне взуття для саперів, в якому можна розміновувати, і воно якби безпечніше, що там ноги можуть бути врятовані, коли ти стоїш на протипіхотну міну.
Ми теж запитували про це в Сапері. Вони казали, що ну можливо для цивільного розмінування це би і могло працювати, але там би і працювала і ця техніка уже краще, тому що там на неї не полювали би в тилу російські військові та з дронами і артилерією. Ну і не доставали би. А от ходити в такому взутті, там коли тобі треба багато годин пройти, коли ти йдеш, а ви просто вдумайтеся, як працюють зараз сапери на передовій. Ти працюєш, ти стараєшся працювати там до світанку, тобто ще коли сіро, так та вночі теж ти не можеш працювати, бо нічого не видно, і це небезпечно і дуже повільно. Ти працюєш там по сірому на світанку, щоб тебе теж супер не помітили на цьому полі, там якихось людей в військовій формі, та і потім починається. Наприклад, мінометний обстріл, а ти на мінному полі, і тобі треба з цього мінного поля кудись втікати або лягати там, де ці міни, розумієте, і якби і міни падають навколо тебе, і ще міни на землі. Тобто це сапер, це одна з перших цілей зараз для росіян, український військовий сапер, я маю на увазі, що до якихось рішень, ну, говорилось про те, що це на танки такі, якби, борозни, так, от зараз навішують, що це трохи більш якби ефективно, тому що так, танк помітно, звісно, але ти вже коли там штурмуєш з бронею, то ти і так з такими танками йдеш. Але що принаймні на цих танках там немає того самого тротилу, як на Мікліку, і там всі не підриваються навколо. Але це теж не ідеальні рішення і не ті рішення, які прямо там пришвидшать контрнаступ. А як говорили нам так само сапери, що один день бою – це 30 днів розмінування. Тобто треба собі розуміти, якби чому так все повільно також. Чи використовую? Я теж бачив повідомлення, от ти кажеш, так, коментарі писали від глядачів, що от є роботи для розмінування, якісь розробки. Таке щось використовують, якісь безпілотні наземні апарати, які можуть брати участь в розмінуванні. Чи вони не надто ефективно себе показують? Я особисто не чула такого, щоб це використовували в якомусь масово. Можливо, якісь є, не знаю, спроби, якісь тестування або щось таке, але ну в основному використовується сапер з ногами, який ходить з металошукачем і шукає ці міни і сам піднімає. Або якщо заміновує, то носить ці міни там протитанкові на собі в рюкзачку. Це переважно протитанкові міни, протипіхотні міни, все вкупі? Різні. Ну, в основному, звісно, проти броньованої техніки, але протипіхотні також, звісно. Там, де може бути там контрштурм позицій противника, то там використовуються так само і протипіхотні міни. Але, знову ж таки, в росіян тут велика, набагато більша перевага. В них є і техніка, яка, як я вже казала, дистанційно мінує. Вони набагато сильніші в цьому і набагато креативніші. Вони так само використовують заборонені різними конвенціями мінування, яке Україна не використовує. Наскільки це стає на заваді просування українських військ зараз на півдні, на сході? Саме мінні поля? Ну, напевне, ти теж бачив коментар, я вже не пам'ятаю чий, але здається, це були чи ні німецькі партнери, чи американські, вже не пам'ятаю, кілька місяців тому назад, що була порада така неофіційна, типу, обійдіть. Просто треба обійти мінні поля і все якби вийде. Ну, я думаю, що всі можуть наочно подивитися не тільки наш там репортаж, а бо він такий та про таку рутинну роботу сапера, а подивитися там відео 47-ї бригади, однієї з нових бригад, яка от якраз під Оріховом бере участь в штурмових контрнаступальних діях, і вони самі зняли один з епізодів, як вони намагаються забрати поранених бійців, і як там ну під'їжджають на Бредлі, і як намагаються просто вийти з цього Бредлі бійці, щоб допомогти пораненим, і як відриваються ноги і все. Тобто заміновано всюди навколо, і просто ну неможливо обійти це ніяк, навіть коли люди нібито знають доріжку, але все одно не може. Тобто єдине, що рятує від там тих самих протитанкових мін, це західна техніка броньована, яка все-таки не ну підриваючись на цих протитанкових мінах, одразу не руйнується, не нищиться, і бійці переважно залишаються цілі в ній. Але ну часто вона там виходить з ладу також, або частково виходить з ладу, її треба ремонтувати. Але принаймні ну люди ж лишаються живими, так? Оце якби рятує від протитанкових мін. Але звісно, це заважає просуватися абсолютно точно, тому що ну просто йти на пролом, скільки там ляже, ну так українська армія не воює.
Настю, дуже тобі дякую за твою роботу і твої репортажі, і за цю розмову теж. Нагадую ще раз для наших глядачів, які зараз цей ефір дивляться, обов'язково гляньте репортаж Насті Корінапастико на Слідство.Інфо про те, як працюють українські сапери на мінному полі. Він називається, можна знайти на Ютубі. Я його переглянув, насправді дуже вражаюча робота. Настю, дякую тобі, дуже приємно говорити з тобою завжди. Була з нами Настя Станко на зв'язку. Друзі, можливо, зачитаю якісь запитання, які стосуються теми ефіру, можливо, по інших темах. Бачу, що дивляться нас сьогодні у Брукліні, в місті Нью-Йорк, Київ, Львів вітає нас, Рівне вітає також нас на Запоріжжі, Галичина, Луганськ, Філадельфія, Київ, Чернігів, інші міста. Є запитання від Тараса не по темі, але по темі американських подій. Про додаткове фінансування для України, про 24 мільярди, які зараз адміністрація Байдена просить Конгресу. Пише Тарас, що має занепокоєння, що республіканці можуть, частина республіканців, принаймні, може не підтримати цю ініціативу або не підтримати в подальшому виділення коштів. Питає він, чи пора згадати про ленд-ліз, який закінчується в кінці вересня. Ленд-ліз, так, це одна з опцій, яку адміністрація має на той випадок, коли Конгрес може не схвалити грошей. Ленд-ліз, щоправда, не закінчується в кінці вересня. Його у оборонному бюджеті, який ухвалили перед тим Палата представників та Сенат, прописали продовження цього закону ще на кілька років вперед. Тому ленд-ліз, він продовжує свою дію, він залишається як одна з опцій продовження саме військової підтримки, надання зброї Україні. Нагадаю, йдеться про те, що зброю за цим законом Україна може отримувати або в позику, або в оренду. Зараз Україна отримує зброю, по суті, в безоплатне, в грантове користування. Не потрібно платити, не потрібно повертати цю зброю. Але для цього потрібно, щоб Конгрес виділяв кошти. Ленд-ліз залишають як опцію на пізніше. Щодо інших важливих речей і зусиль, які Сполучені Штати зараз роблять у допомозі Україні, це зусилля юридичні, зусилля із притягнення Росії до відповідальності, зусилля із замороження російських активів. Про те, як робота відбувається в цьому напрямку, напередодні розказав міністр юстиції США Мерік Гарланд, який виступав на події тут, у Вашингтоні, в українському домі. Можемо його коментар послухати. Ми заморожуємо та арештовуємо активи причетних росіян. Ми розслідуємо воєнні злочини, які підпадають під нашу юрисдикцію. Ми уважно спостерігаємо та співпрацюємо з нашими українськими партнерами для підтримки їхніх розслідувань російських воєнних злочинів. Нагальність чого я чітко зрозумів під час моїх двох поїздок в Україну, де я зустрівся з місцевими прокурорами. Ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, аби забезпечити відповідальність за російські воєнні злочини та злочини проти людяності. І ми розслідуємо російські злочини агресії. Як було підкреслено моєю поїздкою для зустрічі із головним прокурором Міжнародного кримінального суду у Гаазі, це включає співпрацю з МКК у розслідуванні злочинів іноземних громадян та звірства в Україні. Ми єдині в нашій рішучості, що російським винуватцям агресії, воєнних злочинів і злочинів проти людяності в Україні це не зійде з рук. І ми єдині в нашій відданості підтримувати народ України у прагненні справедливості та свободи. Ось такий коментар міністра юстиції Сполучених Штатів. Друзі, наш ефірний час підходить до завершення. Мушу прощатися, хоча хотів би поговорити з вами ще. Для тих глядачів, які приєдналися пізніше, реакції на атаку ЗСУ по Євпаторії, знищення російської системи ППО. Можете ці реакції почитати в нас на нашому сайті. Є стаття про це. Також будемо говорити про ці речі сьогодні в програмі «Час тайм» о 22-й годині. Сподіваюсь, будемо мати більше коментарів з цього приводу. А брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18-й за Києвом. Друзі, дякую вам за вашу активність сьогодні, за ваші перегляди. Прощаємося на сьогодні, але кажемо до зустрічі, до завтра. Побачимося, бережіть себе. Завантажте мобільний додаток «Голосу Америки». Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби «Голосу Америки».